Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. У військовому містечку поблизу аеродрому Шейковка був розстріляний один із командирів ескадри Ігор Антоненко. Він разом із сином пілотом у машині пересувався по місту. На світлофорі машина зупинилася. Невідомі стали на іншій смузі на мотоциклі та відкрили вогонь з автоматичної зброї, понад 60 кульових отворів. Шансів у паличів не було зовсім. 52-й полк знову поніс втрати. Український пілот винищувача Міг-29 з позивним Джус в ексклюзивному інтерв'ю виданню The War Zone розповів, як РФ використовує пілотів вагнерівців у повітряних боях у війні в Україні. Так відзначається, що хоча зазвичай російські винищувачі літають за правилом безпеки понад усе, іноді окупанти нехтують цим правилом. Наприклад, під час контрнаступу ЗСУ у Харківській області окупанти влаштували справжнє свавілля, посилаючи через лінію фронту бомбардувальники і навіть винищувачі зі звичайними некерованими бомбами, фактично вбиваючи свої літаки в українську протиповітряну оборону. І для таких задач у РФ є пілоти з ПВК «Вагнер», які можуть виконувати дурні самовбивчих місій. І хоча на Су-24 та Су-25 літають старі діди, але, як відзначає Джус, це також своєрідна загроза, бо вони божевільні, і оскільки не є офіційними військовими, то й діють поза всякими правилами. Їм плювати на людей, плювати на мирних жителів, вони просто найманці, просто вбивці, от і все, пояснює Джус. Загалом же, говорячи про дії так званих ВКС РФ, то Джус зауважує, що російські пілоти зазвичай не поспішають вступати в бій з українськими, якщо не впевнені, що мають значну перевагу. Джус також відзначає, що противник зрештою порозумнішав після серйозних втрат, яких зазнав у перші тижні повномасштабного вторгнення РФ в Україну. В той же час Королівські військово-повітряні сили Великої Британії готові брати участь у повітряних боях проти Росії, які воюють з мирним населенням, але аж ніяк із українськими асами. Таку несподівану заяву головного маршала авіації сера Річарда Нейтона, якого нещодавно призначили головнокомандувачем британських ВПС, цитує Daily Express. «Ми готові летіти і битися, і вони програють», – заявив він у контексті незаконного вторгнення Росії до України під час інавгураційної промови на глобальній конференції начальників авіації та космонавтики штабу ВПС. На тлі побоювань з приводу скорочення Збройних сил Великої Британії Річард Нейтон підкреслив важливість чіткого повідомлення противникам про те, що у королівських ВПС є реальні можливості протистояти їм у повітрі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!